Далі в ефірі сюжет про домашні рослини. І там ви подивитесь, які рослини не варто у себе тримати, а які очень даже і непогано було б. Тому увага на екран. Красиві та поблажливі до помилок людей. Квіти, які на сонці не вигорають, у воді не тонуть. Сьогодні здивуємо і розкажемо про топ-5 рослин, за якими легко доглядати. Першими до цього списку потрапляють хлорофітуми. Завдяки цій рослині знешкоджують бактерії, якими наповнене наше повітря. Хлорофітуми підлаштовуються під будь-яку ситуацію. Ця рослина ростиме в горщику будь-якого розміру – на сонці та в тіні, в шафі чи в холодильнику. Наступна слухняна кімнатна рослина – алоє. Где-то, может, не знают, как правильно использовать алоэ, выращивают его по старинке, в традиции, что вот алоэ – такое хорошо известное комнатное растение. Это хорошо, это правильно. И у алоэ, кроме того, что есть ну, такие основные культивируемые виды, к которым относятся алоэ вера и алоэ древовидная. Ці рослини, попри свою декоративність, можуть переносити складні умови. Вони здатні запасатися водою у своїх товстих зелених листках. Тому витримують тривалі перерви між поливами. До речі, алоє має в собі ефірні масла, вітаміни та амінокислоти, які часто застосовують в косметичній та медичній сферах. Если вы будете применять его в течение короткого периода времени, 2 недели, 3 недели, до месяца, то в этом случае нет никакой опасности того, что традиционные способы применения алоэ нанесут какой-либо ущерб. А ось ця рослина взагалі нічого не боїться. Знайомтесь, фікус. Ему не страшен ни редкий полив, ни плохая освещенность, ни сухой воздух, поэтому, если у вас нет времени наблюдать за вашим растенцем, берите, ребят, фикус. Як же все ж таки привести в порядок таку красиву та велику рослину? Очень часто это бывает с фикусами, которые сыпятся осенью и остается очень много сухих пустых веточек, и это выглядит обычно неопрятно. Так вот, эти веточки нужно срезать, но не сразу. Нужно знать один секрет, как же определить, ветка мертвая или все-таки еще способна на жизнь. Этим способом пользуются как для комнатных растений, так и для уличных. А все, что вам понадобится, это собственные ногти. У випадку, коли гілка жива, в неї всередині буде соковита тканина і тектиме сік. Якщо ж гілка мертва, відповідно, фікус сухий. Ця зелена красуня потребує тільки тепло та чистоту. Адже щучий хвіст вдома і в офісі принесе вам гармонію. Щучий хвіст – сенсевьєрія, санса або зміїна шкіра. Относится она к семейству спаржевой. Ранее ботаники ее относили к семейству агавовые, но все поменялось. В природе растет на каменистых почвах, поэтому это растение суккулентного типа, которое очень простое в уходе. Сьогодні можна зустріти багато сортів щучого хвоста з чисто зеленим листям, світлими смужками, жовтими чи молочними облямівками. Низькі та високі. Догляд найпростіший. У теплу пору року рослину достатньо поливати один раз на тиждень, взимку ж – на 2-3 тижні. Ця рослина добре переносить сухе повітря. Багата та надзвичайно красива рослина має назву спатіфілум. Вона не має стебла, а яскраво зелене листя зібране в прикореневу розетку. Її квітки представляють собою качанчики білого або кремового кольору. По боках оточені світло-зеленим покривалом. Спатіфілум відноситься до сімейства ароїдний і в природі обитає в темних тропічних лісах в нижньому пологі. Світа отримує дуже-дуже мало, але при цьому дуже любить влажність. У народі цю кімнатну квітку називають жіноче щастя. За повір'ям, якщо жінка хоче отримати благо в домі, варто придбати спатіфілум. За його станом навіть можна визначити, яка атмосфера панує в будинку. Спатіфілум – багатолітня вічнозелена рослина, яка досягає 40 см у висоту. Рослини не дуже вимогливі у догляді, та все ж таки квіти потребують постійного оприскування та рясного поливу. Основна проблема, з якою я сталкивалась, це почернення листів. Я вижу, що це буває у кожного второго спатіфілума. І причина почернення листів – це гнилі корні. И сам лист, когда он чернеет, он становится такой немножко, ну, вялый, что ли. Это отличается, когда просто сухие кончики, от недостатка влаги, и черные кончики. Это две разные вещи, вы это сразу заметите. Поэтому
между поливами корни должны немножко просыхать. Не держите постоянно растение мокрым. И обязательно следите за тем, чтобы в поддоне не скапливалась влага. Середина весни та кінець літа – оптимальний час для цвітіння рослини. Для пересадки квітки підійде початок весни. Займатися цим варто щороку. Причина зміни кольору квітів із білого на зелений – нестача світла. Проте і під прямі сонячні промені ставити рослину теж не рекомендується. Ось такі вони – топ-5 кімнатних рослин, що не обтяжать вас у догляді. А навпаки, подарують вам красу та гармонію в житті. Наталія Чинталян, Правда тут Лайв. Дякуємо вам за те, що переглянули це відео. Ми стараємося робити так, щоб весь контент був для вас цікавим та унікальним. А мене звати Ангеліна Таран, і це ранкове шоу «Правда тут Лайв». А мене звати Макс Сербін, і я вам рекомендую підписатися на YouTube-канал «Правда тут», поставити лайк, написати коментар і не забути переглянути весь актуальний матеріал. We'll be right back.